Двобої на татамі серед найсильніших школярів країни. Майже 500 учасників із 20 областей зібралось у Києві на чемпіонаті України з рукопашного бою. Усім хлопцям від 10 до 15 років. У складі збірної команди Донецької області п'ятеро вихованців секції рукопашного бою ФСК «Олімпійський». І всі вони повернулись додому з медалями. Це були доволі крупні соревновання. Проходили на 6 татамі. В один день мы с 9 утра начали бои и закончили в 7 вечера. В результате боев мы завоевали одну золотую медаль, две серебряных медали и две бронзовых медали. Артем Пятихатко зазначає, спорт виховує дух, силу характеру та всі ті якості, які необхідні справжнім чоловікам. А оскільки на змаганнях зібралися найсильніші, то нашим хлопцям довелося добре потрудитися, аби виступити успішно. Нагороду вищої проби завоював Микита Воробйов. Він займається рукопашним боєм вже кілька років і за цей час не раз здобував золоті нагороди. Було дуже багато суперників, у мене було 5 бойів. Первые три боя я выиграл очками, а третий, четвертый и пятый я выиграл болевыми. Были соперники так же, как и легкие, так и сложные. Іти до перемоги до кінця – саме такий девіз у вихованців ФСК «Олімпійський». Найбільша ж перемога над собою. І вже зараз, після турніру, інші учасники змагань аналізують свій виступ і розуміють, чого їм не вистачило, аби завоювати золото. Я зайняв третє місце. Звісно, би хотілося і перше зайняти, але по своїй недисциплінованості я зайняв третє. В полуфіналі не виконав наставлення тренера. И за этого проиграл. Провел 4 боя, 3 из них выиграл, 4-й проиграл, занял 2-е место. В финале мне не хватило опыта, так как это были мои первые соревнования по рукопашному бою. У меня было 4 боя, 3 из них я выиграл, и 1 проиграл из-за того, что недооценил соперника. Я думал над своими ошибками и буду тренироваться, чтобы больше этого не допускать. Зараз всі спортсмени секції рукопашного бою посилено тренуються і готуються до наступних змагань. Це буде чемпіонат України з бойового самбо, який пройде в середині березня у Луцьку.